Як підводний човен занурюється, спливає і запускає ракети? Сучасний підводний човен має жорсткий корпус. На американських підводних човнах його зазвичай називають «народним баком», зовні якого розміщена гідродинамічна оболонка. А між цими двома структурами розташовано безліч речей. Але для наших цілей ми розглянемо тільки баласні цистерни. Баласна цистерна – це, по суті, цистерна з отвором на дні і клапанним вузлом на вершині. Щоб зануритися у воду, клапан у верхній частині цистерни відкривається, дозволяючи повітрю виходити через верх, а воді надходити знизу. Під час спливання все відбувається навпаки. Клапан закривається, і повітря нагнітається в резервуар, витісняючи воду і надаючи човну плавучість. Нагнітання повітря в цистерни здійснюється одним із кількох способів. Найбільш часто використовуваний у ВМС США – це нагнітач низького тиску. Човен піднімається на перископну глибину, піднімає шнорхель щоглу, запускає нагнітач низького тиску і нагнітає повітря в баласні цистерни. На човні також є балони зі стисненим повітрям, які можна використовувати, якщо нагнітач низького тиску недоступний. Екстремальніший варіант – аварійний удар, під час якого весь вміст балонів стисненого повітря й азоту скидається в баласні цистерни, щоб змусити човен піднятися на поверхню. Запуск ракет дещо складніший. Ракети зберігаються у водонепроникних контейнерах, вставлених у вертикальні пускові шахти. За командою на запуск підводний човен піднімається на глибину пуску і відкриває люк ракетної шахти. Морська вода не потрапляє в трубу завдяки невеликому напірному куполу. Для запуску ракети вмикається парогенератор. По суті, невеликий ракетний двигун, який перетворює воду на пар і нагнітає тиск у ракетній трубі. Коли купол відкривається, тиск викидає ракету з шахти, по суті, в міхурі, з такою силою, що вона відривається від поверхні. Потім запалюється основний двигун, і ракета продовжує свій політ, як звичайна міжконтинентальна балістична ракета.